Про Україну картинами розкажуть в Румунії три десятки дітей. Вони вирушили до Бухареста з арт-виставкою. Протягом тижня 60 картин виставлятимуть у провідних музеях Румунії. Це портрети, пейзажі, натюрморти на тему «Україна очима дітей». Роботи належать юним художникам, переселенцям зі Сходу, мешканцям Лисичанська та Рубіжно, а також дітям учасників АТО. Для більшості це перша поїздка за кордон. І арт-виставка відбувається в межах міжнародного проєкту «Дитинство без сліз». За півроку організатори відібрали більше 300 робіт. Ті, що не поїхали до Румунії, планують показати згодом в інших країнах Європи. У Бухаресті ж діти проведуть тиждень, на них чекає там цікава програма з екскурсіями, але в цій поїздці школярі не лише відпочиватимуть, вони взяли із собою фарби та полотна, щоб намалювати тепер вже картини про Румунію. Я хочу нарисовать то, что меня впечатлит больше всего. Мы будем рисовать пейзажи городские. Я хочу много новых впечатлений. Я еще ни разу не была за границей. Хочу увидеть другие страны, как там люди вообще живут. Надо показать, как выглядит наша Украина, как выглядит наша родина не глазами политиков и олигархов, а именно глазами вот этих простых детей. И не просто детей, это дети, которые видели нечто страшное. В Румынии они будут рисовать Румынию, и будет проект называться «Румыния глазами детей Украины». И уже когда придут в Украину, мы сделаем выставку и здесь, в музее Шевченко, и в нашем посольстве.